Площа лісової пожежі у Чорнобильській зоні зменшилася вдвічі до 12 гектарів. Зараз там працює понад сотня вогнеборців і спецтехніка. До операції залучили авіацію. Ліс спалахнув у четвер опівдні, коли вирубували ділянку для прокладання залізничних колій, зайнялася лісова підстилка. На даний момент працює 36 одиниць техніки та більше 120 чоловік особового складу. Задіяно також гелікоптер та два літаки. Вигорання очагове на площі 12 гектарів ще залишаються. Що стосується радіаційного фону, то він перебуває в нормі, перевищень радіаційного фону немає.